Терористи атакували цивільну інфраструктуру у столиці. Перші вибухи у Києві пролунали саме в годину пік, коли люди їхали на роботу. Масований обстріл прийшовся на центральну частину міста. Біля університету Шевченка під ударом опинилися десятки автівок. Пошкоджено проїжджу частину, 6 автомобілів загорілися, ще 15 пошкоджені. За попередньою інформацією, 5 осіб загинули, більше 2 десятків травмовані. Також 2 влучання в різні об'єкти інфраструктури. Є постраждалі. На вулицях у цей час перебувало чимало людей, серед яких були студенти, які прямували на лекції до університету. Момент прильоту ракет зафіксувала одна з них, відправляючи відео своїм рідним у Телеграм. У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це. Ще один ракетний удар рашисти здійснили по об'єкту цивільної інфраструктури. Вибух стався на пішохідному мосту біля арки так званої Дружби народів. У момент прильоту там також перебували люди, проте, на щастя, минулося без жертв. Тільки що ударило по мосту. Кличко не попало, там внизу воронка, ось запчасть від ракети. Ось там є повреждення моста. І там велика воронка внизу. Загалом, за даними міської військової адміністрації, ворог завдав ударів по 4 районах столиці. На даний момент Київ рашисто обстріляли кілька точок. На всіх точках працюють рятувальники, а й абсолютно усі екстрені служби. На кожній точці у нас кілька швидких допомог. У Святошинському районі влучання в одноповерхову будівлю. Травм зазнали кілька осіб. Це моя кров, ось нарушник. Головне, щоб у вас було. І на кофті. Мене викинули. Кіперосіва. У Голосіївському 2 влучання в різні об'єкти критичної інфраструктури. На всіх місцях та об'єктах ураження працюють рятувальні служби. Киян просять берегти себе та не виходити з укриттів. Ранок важкий, маємо справу з терористами. Десятки ракет, іранські шахіди. У них 2 мішені. Енергооб'єкти по всій нашій державі. Вони прагнуть паніки і хаосу. Хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.